Друзі, усім привіт! В цей карантинний час, точніше вже в період закінчення карантину і пом'якшення, давно ми не виходили вже на прямий зв'язок. І сьогодні хочемо вам продемонструвати наш цех збирання. А саме от сьогодні п'ятниця, і у нас сьогодні відбувається день відгрузок. Зараз коротенько пройдемося з вами по наших подрібнювачах, які ми цього тижня будемо відправляти до наших клієнтів. Почнемо так з початку цеха і пройдемося до кінця по всіх моделях, які зараз у нас будуть їхати до своїх нових власників. Зараз розвернемо камеру. Так. От, починаємо спочатку. Бачимо подрібнювачів досить багато. У нас і тут вже готові подрібнювачі, які вже просто витираються, вже готуються до відправки клієнтам. Тут подрібнювачі, які вже підготовлені, які зараз будуть виїжджати в автомобіль. Є різноманітний асортимент у нас сьогодні на відправку. От, наприклад, стоїть наш найбільший подрібнювач 160-й з бензиновим двигуном. Тут ще зараз залишились деякі елементи дозбирати, і все, він буде їхати. Тут вже готові щепорізи маленькі, до речі, найпопулярніша наша модель щепорізів, МБ-60БД. Ось вже готовий повністю до відправки. Подрібнювач М-60БД, який рубає до 6 см на шматочки. От ще один такий самий електричний. 80БД якраз зараз витирається до відправки. Тут стоїть модуль, зібраний для подальшого збирання транспортера, це 160БДК з транспортером, тобто самий великий наш подрібнювач з бензиновим двигуном на 24 кінських сили. Ну і тут ще декілька моделей, це АМ-120БД на ось такій платформі на колесах під вигрузку в мішки і щепоріз МБ-100БД. Ось якраз дробілка витирається, готується до відправки і виїжджає до автомобіля. Автомобіль у нас завантажується і відвозить вже готові подрібнювачі на відділення нової пошти, або це може бути Містекспрес, або Делівері, тобто, в принципі, будь-яка транспортна компанія, яка вам є зручною. На що б хотілося звернути вашу увагу, от стоїть три напівзібраних щепоріза, це наша новинка МС-80БД. Вони готуються зараз якраз так само до відправки. Сьогодні вони будуть зібрані і відправлені. Це така модель, на яку ще навіть у нас не вийшло відео, але ми вже досить гарно їх продаємо і вони користуються попитом, тому що вони мають одну дуже велику перевагу. Цей подрібнювач може перебивати не тільки гілки, а він може також перебивати в мульчу, прекрасну мульчу, траву, бадилля, листя, кору деревну та інші відходи, які у вас виникають в саду. Ріжучий механізм в нього виглядає ось таким чином. Якраз добре, що він розібраний, ще не до кінця зібраний, ми можемо побачити. Тобто йдуть ряди молотків. Ряди ось таких спеціальних, так щоб було видно, таких спеціальних ножів. І отак вони чергуються. Коли ми гілку засовуємо в цей бункер, це бункер у нас для товстих гілок від 2 см, вона у нас перебивається за допомогою ножів, які розміщені на цьому диску. Щепа потрапляє в нас ось в цей барабан і вже перебивається на той розмір, якого діаметру в нас є сито. Тобто там в кінці стоїть, от його дуже добре видно, зараз там стоїть сито. І поки молотки не переб'ють щепу до того розміру, поки вона пролетить через сито, вона не вилітає. Зверху тут встановлюється бункер, от якраз він подрібнювач збирається такий. Зверху встановлюється бункер для загрузки різних відходів мілких, тобто трави іншої рослинності, кори деревної. Сюди йде подача, відбувається. Коли ми сюди подаємо, попадає одразу матеріал в молотки і одразу там перебивається, тобто він вже не проходить диск з ножами. Дуже класний подрібнювач, якщо брати отак навіть для себе, для дому, то я напевно, що брав би от саме такий, тому що ним можна перебивати все, що є по суті в саду, всі відходи і використовувати їх в подальшому як дуже класний матеріал для мульчування. Можна підсипати, можна
робити різні суміші для добрива в залежності від сита. Доступні 4 розміри сит різних. Можна робити як грубу фракцію, тобто це найбільше сито 25 мм, яким стандартно комплектується цей щепоріз, і найменше сито 10 мм. На ньому ми пробували зробити, перебити кору, і в нас з кори практично вийшла мука. Так само з трави. Тобто на найменшому ситі фракція практично як мука. І відповідно потім навіть таку фракцію можна при бажанні гранулювати або мішати з ним якісь вже там добриво чи корм, там, чи, ну, в залежності від того, які є, виникають потреби. На всіх подрібнювачах з бензиновими двигунами у нас встановлена фрикційна муфта в обов'язковому порядку. Тобто, коли ми заводимо двигун, двигун у нас заводиться в холосту, без навантаження, і вже коли муфта, вал двигуна набирає певну кількість обертів, тоді він вже починає крутити весь механізм. І коли ми засунули якусь товсту гілку, у нас так само механізм зупиняється, оберти падають, і відповідно двигун просто в холосту прокручується. Ось такий захисний механізм, який є, по суті, можна сказати, унікальним, тому що серед виробників подрібнювачів його чомусь використовуємо в більшості випадків ми саме. Тому що зазвичай всі просто напряму через шків з'єднують, відповідно двигун швидше виходить з ладу, він сприймає набагато більші навантаження, ну і це не дуже добре на ньому сказується. От так, якщо вже далі йдемо, ще така коротенька екскурсія, тут стоїть, чекає, щоб його забрали зараз подрібнювач АМ-120БДК. На причепі можна чіпляти такий подрібнювач до фаркопа автомобіля. Це стандартний причіп торгової марки Тано. Ми використовуємо Прагматек. Дуже якісні причіпи з німецькими комплектуючими. Дуже гарно вони себе показали. Ми вже не перший рік на них ставимо подрібнювачі. Дуже якісна фурнітура в них, тобто всі ручки, оцинковка труби, там всі катафоти, вся електрика, все дуже якісно виконано. Подобається нам з ними співпрацювати. Крім того, що цей причіп ми посилюємо додатково рамою під сам подрібнювач. Тобто у нас подрібнювач не просто тут кріпиться до фанери, він тут іде спеціальна така труба посилення. Ось навіть видно отвори, як вона кріпиться, тобто вона прикручується до рами. І вже до самої цієї труби прикручується рама подрібнювача для того, щоб у вас нічого в дорозі не відпало, не зламалося і не було ніяких казусів. Це стоїть подрібнювач АМ-160ТР, це тракторний подрібнювач, який рубає до 16 см в діаметрі гілки. Він має ось такий вигрузочний бункер під бікбег, тобто сюди надівається великий мішок і можна фасувати одразу великі мішки. Витягуємо ось ці пальці, витягується сюди в нас тяга і вже можна в залежності від розміру бікбега його сюди ставити. Подрібнювач, взагалі всі наші подрібнювачі, вони є сертифіковані, вони відповідають всім сертифікатам і деклараціям безпеки, і один з них – це сертифікат безпеки лісових машин. Тобто, що він означає? Він означає, що довжина вхідного бункера повинна бути не менше певного розміру для того, щоб забезпечити безпеку оператора в роботі. Ось. Всі наші бункера, чому вони такі довгі, чому вони ось таким чином виглядають, це не просто так, це не тільки дизайн, не тільки... Вибачаюсь, перервали наш прямий ефір, продовжимо. На рахунок бункера, як я вже казав, він зроблений в першу чергу для того, щоб забезпечити оператора, який буде працювати, захистити його від можливих там будь-яких нюансів, там пов'язаних із травмуванням в процесі роботи з подрібнювачем. Також на всіх наших професійних моделях, а це саме подрібнювачі від 120 і вище, встановлений ось такий тубус. Це спеціальний тубус для документації та необхідних вам інструментів. Тобто тут ви можете зберігати інструкцію, ось так як вона тут і є. І в принципі необхідно обов'язково її зберігати і мати її завжди поряд з самим подрібнювачем, тому що оператор перед тим, як працювати за будь-якою технікою, він повинен ознайомитися з інструкцією, з всіма її вимогами і бути впевненим в тому, що він відповідає, він знає всі ці вимоги і він дійсно буде слідкувати за технікою безпеки. Тут вже стоїть така сама, по суті, ось такий самий великий подрібнювач, тільки цей у нас під бікбег, а цей у нас під транспортер. Тобто тут йде вже транспортерна
подача порубаних гілок на причіп автомобіля. Він підключається до гідравліки трактора, і вже гідравліка приводить в дію гідромотор, який обертає сам транспортер, і можна регулювати швидкість обертів транспортера. Тут стоїть ось такий регулятор, тобто ми регулятор відкручуємо, у нас крутиться швидше, закручуємо, крутиться повільніше. Це ще поріз МК-100БД, тут також одна із найпопулярніших, напевно, наших моделей. Хоча, до речі, дуже важко виділити саме якусь модель, яка там нас буває дуже часто запитують, особливо наші дилери за кордоном, там дайте нам, будь ласка, модель, яку у вас саме частіше купують. Дуже важко сказати, що саме найчастіше в нас купують і що користується найбільшим попитом, тому що, в принципі, всі наші моделі в рівній мірі, там, може, плюс-мінус там є якась відмінність, але майже в рівній мірі все користується попитом і немає таких моделей, які там ми ніколи не продаємо, вони просто у нас є на сайті. Також у нас є такі зони розробки новинок, от якраз зараз ми знаходимося в частині, де в нас збирається наша новинка, це подрібнювач гілок тракторний 120, який рубає до 12 см в діаметрі, але в нього є одна дуже велика особливість і дуже корисна, в нього поворотний транспортер. Тобто цей транспортер, зараз його хлопці дозбирають, і він буде підніматися вверх, він розташований на поворотній платформі, і його можна виставляти в трьох положеннях. Тобто ось ми бачимо така платформа, тут є три пази, і ми можемо його виставляти в три положення в залежності від того, як нам потрібно працювати. Тобто ми під'їхали, якщо нам потрібно підігнати туди причіп, то ми ставимо прямо. Якщо нам потрібно вчепити причіп до подрібнювача, то нам для цього необхідно просто транспортер повернути ось так по ходу роботи. І також є ще одне положення, це під 45 градусів, якщо необхідно розподілити гілки по самому вже причіпу. Така дуже корисна функція, дуже зручна у використанні. Багато зараз розробляємо новинок. Ось якраз одна з новинок, яка буде тестуватися, це наш мульчер. Скоро ви побачите його відео, скоро ми будемо його випробовувати вже в реальних умовах. Дуже класна штука, призначена для переробки сухостою, трави, інших рослин, іншої високої рослинності на території, яку потрібно зачистити. Ну, до речі, якраз у нас приїжджають клієнти, забирають постійно подрібнювачі. Кожного дня у нас зараз практично йдуть відвантаження. Також відправляємо на закордон, вже, слава Богу, можна через кордон перевозити, ну, в принципі, і можна було, ніхто не забороняв товарообіг, тому в нас автомобілі від нас постійно їдуть і в Європу, і в інші країни. Працюємо активно, працюємо для того, щоб розвивати нашу країну, і для того, щоб забезпечувати робочими місцями наших людей, тому що ми в цей період карантину дуже багато компаній, ми знаємо, хто скорочували людей, зменшували зарплату і тому подібне. Ми жодної людини не звільнили і жодної зарплатної ставки ми також не зменшили, тому у нас все чітко, все по плану, йдемо, працюємо. Дякуємо всім за увагу, всім гарного дня, слідкуйте за нашими прямими ефірами. Я думаю, в подальшому їх буде більше, будемо демонструвати вам різні аспекти нашої роботи. Якщо вам щось цікаво, що ви хочете, щоб саме там якийсь процес ми показали, можете писати в коментарях, ми обов'язково все читаємо і будемо вам відписувати. Дякую, бувайте.